Witajcie, witajcie. Kochani moi, lubi subskrybenci. Dzisiaj u mnie takie śniadanko. Pomidorka jedna pokrojona, posypana pieprzem, solem. I miałam wczorajszy ziemniaczki w mundurkach. Podsmażyła ich na oleju rzepakowym do rumianej skóreczki, ja tak bardzo lubię. I dwa jajka smażyła, tak перемieszała z ziemniaczkami, posolila, popieprzyła. Do popicia u mnie dzisiaj kisiel truskawkowy. Kochani moi, będę jadła i będę opowiadała wam, bo oczywiście muszę z kimś się podzielić. Wczoraj, kochani moi, ziemniaczki w mundurkach byli u mnie, chcę zauważyć, że nie jest taki szkodliwy. Dobra. Nie wiem dlaczego, kochani, proste dania najsmaczniejsze czemuś. Ja chcę pocieszyć się i wam powiedzieć z radością, że ja wczoraj przeprowadziła pierwszy swój live, transmisję na żywo na YouTubie, jak prawdziwy, prawdziwy bloger, kochani moi. Było u mnie 8 czy 9 człowiek, kochani moi, wyświetleń, już w tej chwili mam chyba 29, patrzyłam. Już lajki mam na dzisiejszy live, który odbędzie się o 13, kochani moi, na YouTubie. I z kuchni Marii Uszczy, kuchnia na wesoło babusi Marusi. Ja bardzo jestem szczęśliwa, synkowi on coś tam poczytał, udało się zaprogramowati, udało się podłączyć mnie do live'u na YouTubie, kochani moi. Zawsze był u nas live w czwartek i w niedzielę. Ja będę się starała wychodzić nawet codziennie do was, kochani moi. I gdzieś tak z rana, 13 godzina, żeby mnie dobrze było widać, bo porą wieczorową może kiedyś i wyjdę, ale wtedy już gorszy jest widoczność mnie, że tak powiem. Kochani, napieprzyłam. Taki dobry truskawkowy kisiel. Bardzo lubię kisiel. U nas taka pasmurna, kochani moje, pogoda to dlatego, że pada śnieg. Pada śnieg. Ja przepraszam. Ja wam pokażę śnieg. To już drugi nasz śnieg pada. Popatrzcie. Jak ja się cieszę. Jak ja lubię zimę. Zwłaszcza tak obserwować, jak pada śnieg. Jak ci śnieżynki krążą się, zlitują, padają na twoim rękawie, topią się. Kochani moi, pada, już tam tak napadało dużo. Oczywiście, to pada śnieg mokry i on szybko, pada śnieg mokry, on szybko nam się roztopi. Jakby był choć minus jeden, minus dwa Celsjusze градуси морозу, то би тен сніжок нам всі утримав. Хоч повім вам щиро, що в нас в Старгарді, коли випад перший сніг, діти ю з гурки такої високої каталися на санках. Так же і сніжки ліпили, і болванів таких ладних наліпили всюди. Як шлам до парку, бачила, як з родицями, з власне зайцями діти ліпили болвани. To bardzo mile, mile wysokie. Ja, kochani moje, z rana leki wypiłam, kotkowi jeść dala, rybkom jeść dala. Jak to ja mówię, śmieję się, żartuję. Swoją wielką gospodarkę obeszła, nakarmiła. I wtedy, kochanie, smaczne. Staram się z wieczorem naczynie zmienić. Ale czasami takie, że jedno, dwie miseczki, talerzyki, jakiegoś czy kubeczek, nie chcę się myć, zostaje na rano.
Я пью таблетки, очевидно, миюся, зуби чищу, я ще мию, зачищуся, прибираємося з ночної кошулі, іди вже до кухні, тоді вже змивам, роблю будинь для синка, какао, не раз гербатки, собі кави, кисі, щоб було нам цього через день піти. Ну, от води п'є, але зрана любить будинь з'їсти, чи чоколадовий, чи ванільовий, чи сметанковий, він любить всіх. А кисель він не любить чомусь, він навіть не пробував, чи попробував, і щось йому не забаром сподобалося хіба. Дійсно, я не мог витягнути ту миш, що прошу вже за їдзенням, але ця котка зажутіла. Мені під льодовки треба буде доставити, і що старалася посунути льодовку, і ніяк не може, ніч не віде навіть. Кохані мої, хто зі мною є, в тій хвилі життя вам смачного. Зі мною такий їдок. Наложила, кохані мої, таку маленьку місячку цілу, але зі сківо її не з'їдем зараз. Снег падал. Настя співала. Снег кружится, кружится, летает. Снег кружится, кружится, летает. Снегопад, снегопад. Снег кружится, кружится, летает. Снегопад, снегопад. Пенька, песенка российская. У нас є пісенка вже українська по-російську співаємо теж нектури. Нектури, коханютки мої, то патріоти свого краю, то співаємо вилончні по-українську. Мені багато то си подобаємо такі пісенка вже. Юж-юж віде ходнічик робі си бялим от сніжку. А я, кохані мої, хочу вам повідати віршик з першої класи. Так він дуже мені се подобав, що його пронесло през лято, кохані мої. Як тоді в першій класі запам'ятала, достала п'ятки за нього. Так, кохані мої, до сих пор я його можу оповідати. Білі мухи, кохані мої, то сніг. Послухайте, по то по-українську. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрати, годі ледарі вам спати. І летять вони щодуху, щоб спіймати білу муху. Пінкний віршик. Мовіся, що білі мухи, то білий сніжик нападав. І не злічить білих мух, то лецом не наче пух. Халінко, Галю, Петрику, Кіндрати, то імени хлопачку. Годі ледарі вам спати, старче вам лінівства спать. І лецом оні, то духу, жеби злапать бялом мухи того снігу, сніжинку то. Ну, дуже вже так не зафайні бжмі, як тлумачився на польський язик, але хочемо, щоб ви просто бачили, о чим був той віршик пінкний, дитянцій. А я, кохані, доросле дітсько, і пам'ятам його зі школи. З першої класи. Ну, цуж, кохані, віде, що мені не поконать ті зім'ячки. Юж мені ніц не вглі, ніц добре чує, бо я зрано, як по ліках, наче мушу піть. І десь пів години має пшись, щоб то усвоїлися ті. Бо я на тарчиці гормони пію, щоб усвоїлися ті леки, і на вантроби пію леки.
Ну і пізні кохання моє мені мглі, як я довго не їм. Ну зараз мені навіть не мгліло, я з'ядла, їм їду дві чележечки, як відірісті. Він цей піє, ну і почала худати від такої ж худом на очах. Так же тішуся, мам, надію, що вжушить Бенді може не пласки такі, як ідеальні фігури у кобіт. Бо то ж і бік, і мам затлущені, звіншені органи вевненчні, і то от того такий вжух дуже, дуже як пілка. Але трохи єднак там вжух мій схудне. Кохані мої, ну це вам жиче. Діся є ще мами неділька, вікенд, і діти певні до костюлка, є ті пінкні смачні обядки, є ще по свінтах умні голомки зостали, є ще, кохані мої, рибки. По-грецьку навіть я не пробувала, слідіки навіть не пробувала, кохані мої, вінегрет вежу тілом, так мені пшикро, бо то марнотратство, ну але то так завжди є. Зім'яки, єдні ми зіпсулися, такі вензовні балерони ті, і кілбаса в замражалці я навіть не витягала, бо не було би кому їсть, я сама всього того не дам. Пірник мій, а за квіт чималим ядлом по кавалечку сама, синик раз там з'яд, так же теж довожу, це не дуже жеч сладкого пуді. Кохані мої, то є ще раз знак вам для тому, що ну, треба мній того шиковати, мній потрав, мнійші обвінтощі, кохані мої, мній піць, бо то все сідає з'єми через дні свім, зараз тим більше з вікендом всі полончило. А єднак чоловік, якщо б була родинка інша, очевидно, то все би всі поконали з'ядло. А в моєму випадку, ну, є як є. Хліб засох, треба бенді до набулки тартом дати до котлет так же, як відійте. Я ж життю вам мілего 10 дня. З дітьми йдіть на санечки, якщо маєте інший сніг. Може, як прес півдня хоч бенді падав, такий, як зараз почав падати, такий ясний, ну то можна і їсти на ту гуречку, на самки дітку. З дітьми катайтеся. Я якби мала сани, сама б усяла і поїхала. Я люблю кататися на самках. Дякую за увагу. Давайте мені субскрипції, не жалуйте, пишіть добрі коментарі. Вас то ніч не коштує, кохані мої. Мам надію, що в новому році я дуже наберу субскрипції, а може навіть і дійдемо до тисяча, побачимо. Нас вже 303, вчора 5 субскрипцій на трансмісії достала. От пана Зіслава, є ще хтось дав, і то дуже-дуже мені мило з того поводу. Для того, що люди послухали, прислухалися до мого того життя і, як то сі мові, входжу в мою ситуацію. Помагаю мені достати ці субскрипції. З вами була Марія Ущій на Мукбанку живностям здоровим. І може дійсно і не зупевні здорова живність, хоч я землячки в мудурках, помідорах, ну і яйко. То мені сі видає, що не є аж так нездоровий посілечок, не дуже в порцію з'ядлам і кисель попілам, так само 20 чоловічка. Кохані мої, до відзення, до ютра, до побачення діся є ще на трансмісії наживо на ютубі. О 13-й Марія Ущій із кухні на весело бабусі Марусі Венді надавала. На ютубі шукайте мені, кохані мої, і запрашам вас на моїм трансмісії. Венді ми розмабить, як спенділісті свінта свої, як вам мінелі свінта. Бузячки. Па-па-па, до побачення.